Студенти цивільних вишів зможуть опанувати додаткову військову професію, якщо підуть навчатись іще й на військову кафедру. В Академії Національної гвардії їм демонструють найсучасніші техніку, екіпіровку та тренажери. Саме з такого виду озброєння були знищені українські гелікоптери і літаки в зоні проведення АТО. Це точна копія ПЗРК «Ігла-1». Тепер курсанти Академії Національної гвардії можуть знищувати повітряні цілі противника, не виходячи з навчального класу. В спеціальних окулярах, що вмонтовані у шолом, видно повітряну ціль. На моніторі – обстановку довкола. Такий от постріл рівень в реальних умовах, рівень, в принципі, коштовності автомобіля, наприклад, «Ланос». В даних умовах курсант виконує цей же постріл з тими ж самими умовами, тією ж ракетою, з тим же габаритом, з тими ж навичками, так, виробляє, як і, в принципі, з бойової ракети. Але реально пуску не відбувається. Якщо йому дати реальну ракету, він 99% що не пустять. А на тренажері, що імітує ракетний комплекс «Фагот», вчать вести вогонь по танках. Для курсантів, які тут навчаються, і техніка, і спецодяг вже звичні. Це спеціальний костюм кікімера називається. Дозволяє воєнослужащому, тобто снайперу, скриватися на місці, в болотах, в кустах, для того, щоб його не було видно. Майбутні слухачі військової кафедри роздивляються виставку «Хлопці БТРи, дівчата зброю». Понравилась виставка воєнної техніки, оружия, екіпіровка солдат. Мене дуже впечатлило огромне кількість такої техніки. Я раньше такого не видел. Там у нас многие девочки ходят на военную кафедру, но только на психологию. Кто-то видит в этом перспективу дальнейшей работы в милиции или в каких-то других правоохранительных органах. Вже цього року студенти можуть самостійно обирати, в якому виші проходити військову кафедру. У нас 6 спеціальностей на сьогоднішній день, які дозволяють їм в дальнейшому устроити себе в житті. Не тільки в гражданській сфері, але також і в воєнній сфері. Студенти, які вступлять на військову кафедру, зможуть тренуватися на сучасних тренажерах лише після того, як пройдуть теоретичний курс. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.